13 червня у місті над Латорицею відбувся «Просто небо» фестиваль живої музики «Марципанка Бардфест». Минулого року пандемія стала на заваді його проведення, але в цьогоріч все вдалося. Цей концерт, котрий ми сьогодні маємо провести тут, у місті Букачево, мав би бути в селі Суського, творча садиба. Але після всіх локдаунів, після цієї такої скрутної ситуації з цією епідемією, було прийнято таке рішення провести це все в місті Мукачево для того, щоб містяни могли почути гітару живу, живу пісню. І ми маємо, я думаю, трохи це все зробити. Ну, сподіваємося, що сподобається, і це стане доброю традицією і початком проведення фестиваля авторської пісні в Закарпатті взагалі, тому що в Закарпатті такого фестивалю геть ще не було ніде. Зі сцени лунали оди коханню, пісні авторства виконавців, американських авторів та справжні бардівські хіти. Не лише барди Закарпаття взяли участь у Марципанка Бардфест, а й гості нашого краю. Будуть і сольні, і колективами, і дуети з Мукачева, з Хуста, з Києва, також з майже з усієї України. Однією з родзинок фестивалю стала жінка в образі Ілони Зрінні, який втілила у собі заслужена екскурсоводка пані Єва. Артистка розповіла трагічну історію життя цієї історичної постаті. Я вирішила прийняти участь в такій унікальній для Мукачева і Закарпаття події, як перша в Закарпатті, перший фестиваль-концерт, присвячений авторській пісні, присвячений боротьбі, славі, благородству, честі, доблесті, всьому тому, що олицетворяла в собі така героїня Мукачевського замку, який називався колись Мункачвар, тепер Паланок, Ілона Зрінні. І саме її я сьогодні представляю на концерті, якби такою червоною ниткою, щоб притягнути тему патріотизму, честі і любові до батьківщини, яка б вона не була. Свято було й справді атмосферним. Сцену стилізували під ліс, горіло штучне багаття. Незважаючи на несприятливі погодні умови, захід пройшов на ура, кажуть відвідувачі. Нам дуже подобається те, що проходить тут, і ми дуже задоволені, що є в нашому місті Мукачево такі мероприятия. Це дуже важливо для нашого міста, це дуже гарно. Такі заходи, і я тільки за на всі 100%. То об'єднує людей, піднімає масову культуру наших людей. І такі вечори, а тим більше літом, коли теплі вечора, тут тільки об'єднюю і ще розбагачу наш духовний світ.